Аварія з постраждалими. Поблизу села Рудно зіткнулися два легковика. Водія дев'ятки настільки затиснуло в автомобілі, що рятувальники вивільнили його за допомогою гідравлічного інструменту. Ще двоє осіб травмувалося внаслідок інциденту. Водія та пасажирку іншого транспорту госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги з травмами різного ступеня важкості. За інформацією ДСНС, до ліквідації наслідків цієї дорожньо-транспортної пригоди залучилося 10 чоловік особового складу та 3 одиниці спецтехніки. Причини та обставини події наразі з'ясовують правоохоронці.